Відкритий онлайн-курс для українських експортерів створюється провідним тренером і консультантом по експорту Олегом Мирошніченком та командою Едера за підтримки Western NIS Enterprise Fund. Моєю місією є трансформація мислення українського бізнесу. Для цього ми розробили серію онлайн-курсів, в яких вдало поєднується бізнес-теорія та практична складова. Великий об'єм візуалізацій, практичних кейсів, інтерв'ю, автоматизованих та відкритих завдань, корисних матеріалів та посилань. Ми розповідаємо і навчаємо, як шукати іноземних партнерів, як проводити дослідження ринку і експертну самодіагностику. Ми даємо приклади успіхів і помилок діючих українських експортерів. Роз'яснюємо, чого шукають потенційні партнери з ЄС, коли оцінюють українські компанії в якості контрагентів. Я мала можливість ознайомитись із матеріалами курсу і можу сказати, що вони дійсно допоможуть українським експортерам по-новому подивитись на організацію і здійснення експортної діяльності. Ну а проходження курсу – це відмінна інвестиція у себе. Я брав участь у тестуванні курсу у складі фокус-групи. Найбільше мені сподобалась ґрунтовність курсу, велика кількість прикладів, багато success-сторі наших з вами співвітчизників і іноземного досвіду. Якщо ви цікавитеся цією темою, я вам точно раджу пройти цей курс. Реєструйтеся на курс вже зараз і вирушайте з нами до глобальних можливостей.